Я дуже люблю вирощувати помідори. Починаються помідори, звичайно, з насіння. Якщо брати насіння, це не просто гарний помідор, його потрібно ще із гарного взяти куща. Я люблю вирощувати сама розсаду, тільки своя в мене розсада. Щоб гарно виростити такі помідори, звичайно, потрібно початок березня вже їх висіяти. Коли починається липень місяць, в мене навіть асоціюється з тим, що це починаються помідори. І салати, і просто їмо помідори, не тільки ми їмо в свіжому вигляді. Це один із овочів, які дуже гарний в переробці. Наприклад, сік із томатів. Це один із таких дуже корисних, який при кип'ятінні не втрачає своїх поживних корисних речовин. Помідори, звичайно, дуже гарні і в консервації, мариновані, і солені. Помідори, з одного боку, їх дуже легко вирощувати. Основне, їх потрібно гарне для них місце. Потрібно місце, це в першу чергу сонячне, багато світла. Я перевагу даю помідорам високорослим. Вони все-таки на недільку пізніше за низькорослі ранні помідори, але мені здається, вони набагато смачніші, особливо крупноплідні. Просто вирощувати помідори в тому, що їх не потрібно багато садити. Наприклад, у мене 40-50 кущів для сім'ї повністю хватає і в свіжому вигляді, і заготовити на зиму. Складність, всі знають, у помідорах тільки одна – це фітофтора, що помідори хворіють, якщо їм не дати правильний догляд. Догляд заключається в першу чергу в тому, що якщо ми садимо високорослі помідори, ми їх пасинкуємо один раз в недільку. Ми підходимо і убираємо пасинки, щоб їм було багато світла, і листя знизу також обриваємо. Я вирощую їх в один або два стебла. Друге стебло залишається під першою квіткою. Зараз середина серпня і обов'язково потрібно вершки обламати. Я хочу показати цей помідор, це для консервації. Вони не крупноплідні і вони ростуть, їм дай погоду, хоч до зими. Але нам потрібно, щоб вони визріли. І так ми залишаємо 7-8 кістей. Якщо гарна погода, можна й до 10. І тепер ми після останньої китиці залишаємо 2-3 листочка і ми їх обламуємо. Уже я бачу, що вже з цієї квітки вона не визріє в цьому сезоні. Через те я також неї обламую. І помідори починають набагато швидше визрівати, дозрівати і спіти. Це рік дощовий, холодний. І через те помідори треба старатися більше дати їм світла, обламати лишні листочки, але як я бачу, що повністю голі стоять без листя, це також вони не набирають тих корисності, того смаку. Потрібно все в міру. Свої грядочки з помідорами я обов'язково мульчую. Коли йдуть дощі, щоб краплі дощу не попадали на листя, тоді наші рослини будуть здоровими. І не потрібно основне садити їх густо. Краще менше посадити і мати задоволення, ніж ми посадимо їх багато, загустимо, сонця буде мало, провітреності мало, і тоді вони швидше захворюють. І ще помідори бажано дуже посадити чим раніше, тому що коли починають хворіти помідори фітофторою, то вони всі в один час практично починають хворіти. І коли ми вже зібрали свій урожай, то це набагато краще.